До виборної тематики, за інформацією сайту Центрвиборчкому, ситуація з розподілом симпатій виборців не змінилася. Станом на 12-ту годину обробили 99,95% протоколів. В чільній п'ятірці – партія регіонів, «Батьківщина», «Удар», «Комуністична партія України» та «Свобода». Щодо перебігу голосування в нашому 47-му виборчому окрузі, то відповідальні особи відзначають, все пройшло як годиться. В цілому я би сказала, що весь збирательний процес на 47-му збирательному окрузі пройшов спокійно, несмотря на ті жалоби, на ті, в общем-то, ну, судебних рішень по оскарженню результатів виборів по нашому округу не було. Вот, и, учитывая и смотря телевидение, мы видим, как проходит это в других округах, то есть у нас спокойно. Якщо звернутися до статистики, то найбільш дисциплінованими виявилися виборці Олександрівщини. Явка досягнула 77%. У Слов'янському районі менше – 63%. Власне, у Слов'янську на дільниці завітали 54% виборців. Мені хотілося б виразити огромну благодарність всім тем людям, которые принимали участие в выборном процессе, это и Славянскому городскому совету, и Славянскому районной администрации, Александровской районной администрации, это и работникам милиции, и работникам связи, и нашим жителям, которые пришли и приняли участие в голосовании. Всем, всем, всем огромное, огромное спасибо.